Експозиція під назвою «Біографія» об'єднала роботи, виконані протягом останніх 7 років. Сам Кирило Ахтимович зізнається, навіть не очікував, що стане фотографом. Усьому вчився самостійно. Як на мене, взагалі універсальна методика для того, щоб розвиватися в фотографії, потрібно постійно знімати. В ідеалі камера постійно має бути під рукою і людина має постійно працювати. Знімати. Набивати руку, розвивати око, розвивати мозок, і це головна умова. Усі світлини в експозиції виконані у чорно-білих кольорах. Монохромність автор обрав, аби звернутися до класичного стилю та підкреслити глибину робіт. Хоча подібну палітру оцінили не всі відвідувачі. Мені не дуже там сподобалось, тому що я більше люблю гарні яскраві кольори. Більшість робіт виконана у стилістиці вуличного фото. На зображеннях пересічні люди, яких автор зустрічав у різноманітних місцях – на будівельних майданчиках, у притулках, на заводах. Мабуть, це вміння впіймати той самий момент. Тобто треба йти кудись, і коли ти побачив його, мати з собою завжди фотоапарат і не втратити ту мить. Виставка світлин триватиме до 15 квітня. Наразі Кирило Ахтимович працює над новою фотосерією, присвяченою жіночим образам. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.